Питання вартості в Україні регулюватимуть ціни на медпрепарати, програми, доступні ліки. Як це позначиться на гаманцях споживачів? Покупка з СМС-підтвердженням. Запорізькі аптеки вже продають ліки за електронними рецептами. Чи спрощують процес сучасні технології? Та чому фармацевти не в захваті від нововведення? Обережно фальшивка. Як розпізнати підробні медикаменти? Та чи можна отримати компенсацію за неякісні ліки? Говоримо у студії з Іриною Добренькою, генеральною директоркою обласного КП «Аптечне об'єднання «Фармація» та Вікторією Ушаковою, директоркою міського департаменту охорони здоров'я. Сімнадцята 15 на годиннику, на часі акценти, і ми розпочинаємо. З липня ціни на всі ліки, що входять до нацпереліку, а таких понад півтисячі, будуть регулюватись. Відповідне рішення ухвалив уряд. За словами очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун, ціни на препарати мають бути не вищими, ніж в 5 сусідніх країнах – Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії. Також можна чекати навіть зниження вартості деяких лікарських засобів. Ілона Скидена розкаже про це детальніше. Жителька Запоріжжя Галина Миколаївна вимушена майже щодня купувати ліки для хворого сина, тому новина про здешевлення знеболювального для неї вкрай важлива. Для мене, мабуть, треба, тому що у мене син хворий, тому і в інтернаті немає. То раніше от у мене в інтернаті, я йому туди не покупала лікарство, а зараз я йому туди покупаю. Для мене дуже плохо. Медики звертають увагу, дешевшими стануть ті ліки, ціна на які в Україні вища, ніж в референтних країнах, тобто в тих, що є взірцем для наслідування. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. В результаті нововведення ціну буде знижено поки що на 100 лікарських препаратів. Оскільки виробникам вигідно реалізувати ліки за такою ціною в сусідніх країнах, отже, так само має бути і в нашій державі. Таке референтне ціноутворення дозволило знизити ціни на основні лікарські засоби та зробити їх доступнішими для пацієнтів. Усі нинішні ціни ми порівнювали із цінами грудня 2016 року. Наприклад, препарат «Аритміл» 200 мг, 20 таблеток, коштував 53 гривні 89 копійок, зараз же його ціна впала до 33,70. Або ж «Вазеліп» 20 мг, 28 таблеток, який раніше ніше коштував 169 гривень 3 копійки, тепер 75,39. Крім цього, на всі ліки в нацпереліку запровадять регресивну надбавку для аптек. В МОЗі кажуть, це дозволить людям самостійно вирішити, які ліки їм купувати. Для роздрібної торгівлі ліками з нацпереліку МОЗ України також вводить цінове регулювання, але через інший механізм – механізм регресивних націнок. Він допоможе позбутися негативного явища, коли працівники аптек навмисно переконують придбати найдорожчі ліки з-поміж усіх аналогів. Механізм регресивних націнок передбачає, що чим дорожча буде вартість препарату, тим менший відсоток надбавки зможе встановити на нього аптека. Якщо на ліки до 100 гривень буде можливість встановити лише 25%, наприклад, надбавку, то ліки, які коштують понад 1000 гривень за одну упаковку, може встановити аптека лише 10% надбавки. В Міністерстві охорони здоров'я зазначають, такі зміни дозволять заощадити не лише українцям, а й державі. Завдяки регулюванню вдасться зекономити близько 200 мільйонів гривень. За ці кошти медзаклади зможуть придбати додаткову кількість препаратів для безплатного лікування пацієнтів у стаціонарі. Ілона Скидан, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Ірина Добренька, генеральна директорка обласного КП «Аптечне об'єднання «Фармація» та Вікторія Ушакова, директорка міського департаменту охорони здоров'я, приєдналися до мене у цій студії. Я вітаю вас, пані. Запрошую долучатися до розмови і вас. Телефонуйте за номером, який зараз на ваших екранах, або ж пишіть на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Отже, поки що маємо 100 позицій, по яким трішки у нас ціни змінено. А які взагалі перспективи цього регулювання цін? Наскільки це дозволить знизити навантаження на споживчі гаманці? Будь ласка, от, мабуть, пані Ірино. Дякую за запитання. Хочу сказати, що програма успішно працює вже другий рік поспіль. І дійсно, ми спостерігаємо, що ціни знижуються поступово. Реєстр на референтні ціни оновлюється двічі на рік. Це дійсно дозволяє деяким постачальникам та вітчизняним виробникам відкоригувати свої відпускні ціни і відбувається дійсно їх зниження.
Суттєве зниження відбулося за імпортними позиціями, наприклад, такі препарати, як Вазеліп, він значно подешевшав, відповідно до того, як він не брав участі в цій програмі. Як це буде надалі? Ну, час покаже. Регулювання дійсно на рівні 15% до закупівельної ціни в аптеках. До речі, ця надбавка розповсюджується не тільки на ті препарати, на які здійснюється відшкодування вартості, а й на всі лікарські препарати, які містять цю діючу речовину. Тобто з такими ж діючими речовинами інші препарати, які не подали, не входять до відшкодування саме. Все одно їх роздрібна ціна на сьогоднішній момент регулюється державою, і вона менша, ніж дозволені інші, на інші препарати націнка, яка складає 25% на сьогоднішній момент. Те регулювання, яке наразі пропонується в залежності від закупівельної вартості, воно вже було у нас в країні декілька років тому, воно успішно працювало. Чому припинили тоді? Ви знаєте, на сьогоднішній момент я не думаю, що воно якось суттєво вплине на роздрібні націнки, тому що ринкові відносини вже це відрегулювали. І на сьогоднішній момент, по факту, практично такі націнки десь є в роздрібній мережі. Тому я не думаю, що це суттєво вплине на кінечну вартість для споживача. А от стосовно переліку ліків, які входять до програми «Доступні ліки», як він змінився? Були якісь зміни з 1 квітня? Можливо, стало більше препаратів чи менше? Які з них платні, які безплатні? Які захворювання лікуємо, пані Вікторія? Коли програма «Доступні ліки» стартувала у 2017 році, тобто вона працює вже третій рік поспіль. Спочатку були певні препарати, але протягом 2 років кількість торгівельних найменувань препаратів збільшилася. На сьогодні, в порівнянні з тим списком, який був в минулому році, за традиційними рецептами, цей перелік залишився на тому ж рівні. Препарати, які підлягають відшкодуванню за державною програмою, вони в основному від 3 основних груп хвороб. Це серцево-судинні хвороби, це бронхіальна астма і цукровий діабет 2-го типу. Всього на сьогодні відшкодуванню підлягають 23 діючих речовини. 17 – це препарати, тобто неторгівельні назви, їх більше. Препарати від серцево-судинних захворювань, 3 препарати від бронхіальної астми і 3 препарати від цукрового діабету 2-го типу. Чому саме були обрані ці групи захворювань? Тому що за даними статистики, за даними аналізу захворюваності, смертності і ризиків для населення, ці 3 групи хвороб призводять до найбільшої інвалідизації, смертності населення, і вони є найбільш розповсюдженими, а також профілактика і раннє лікування цих хвороб, вони можуть попередити тяжкі наслідки. Взагалі, за торгівельними назвами, це більше 250 препаратів. З них 35 підлягають повному відшкодуванню, інші – частковому відшкодуванню з державного бюджету. Наскільки активно запоріжці користувалися? Є якісь дані, можливо, кількість препаратів закуплених чи кількість осіб, які користуються саме програмою «Доступні ліки»? Так, якщо в минулі роки запоріжці дуже активно користувалися, і ми розуміли, виділялася певна сума. Так, наприклад, в минулому році для мешканців міста Запоріжжя було виділено 20 мільйонів. Але цього було вкрай недостатньо, тому що потреба повна за цією програмою повинна була бути вдвічі більше. В 2019 році було виділено трохи більше за 5 мільйонів під традиційні рецепти. Тобто до впровадження електронного рецепту. І запоріжці активно користувалися цими препаратами, і навіть статистичні дані за останні 2 роки, вони свідчать про стабілізацію захворюваності і кількість ускладнень від серцево-судинних захворювань. З 1 ж квітня, коли було запроваджено електронний рецепт, тобто ми вже 3-й тиждень працюємо за цією системою, нам поки що порівнювати нема з чим
тому що місяць не пройшов. Але скажу, що запоріжці активно долучилися. На сьогодні ми за один день робочий, наші лікарі виписують електронних рецептів більше тисячі. Десь в середньому 1300-1500 рецептів. Ви сказали, що було виділено 20 мільйонів, і це не закривало всі необхідні потреби. Що робили в такому випадку? Люди не отримували ліків? Чи була ще якась компенсація з місцевих бюджетів, чи якісь інші шляхи вирішення? На жаль, пацієнти не могли в повній мірі скористатися, тому що фінансування це з державного бюджету, і воно було обмежено певними рамками. До того ж, фінансування в минулі роки, воно було чітко визначено помісячно. Тобто, якщо на певний місяць фінансування було виділено, це в середньому було десь 800 тисяч на місяць. І якщо ці кошти були вже вичерпані пацієнтами, то далі рецепти не відшкодовувались. Та як рахувались потреби? Чи всім порівну просто ділили суму? На жаль, не вся потреба задовольняється. Ми надавали при підготовці цієї програми, надавали потребу від міста, але на 100%, на жаль, її не вдалося задовольнити. Як відбувається механізм компенсації, відшкодування державою? Тобто спочатку виділяються кошти, іде закупівля ліків, чи кошти вже потім по факту надаються аптекам, які надали ліки пацієнтам? Як це відбувається? Ні, на жаль, ну такий механізм був би, мабуть, дієвий, якщо можливо було б закупити там безпосередньо у виробників, зекономити якісь кошти, але на сьогоднішній час аптечні заклади вимушені купувати це за власні кошти, відпускати протягом 2 тижнів і тільки після 15-го числа, от на сьогодні, 16-го числа, формуються реєстри для відшкодування. Протягом 10 днів з подачі реєстру здійснюється оплата з державного бюджету. Тобто відволікання обігових коштів – це мінімум на місяць. 16-го числа продовжується відпуск, і вже за другу половину місяця реєстр подається 1-го та 2-го числа місяця наступного за звітним. Ну, на сьогодні це такі умови роботи з Національною службою здоров'я України. Тобто, ну, закуповуємо за свої кошти і отримуємо їх тільки через місяць після того, як ми вже вклали власні кошти на ці препарати. Тобто я правильно розумію, що якщо в бюджеті коштів не вистачило, то компенсації в аптека можна було не чекати, чи якось переносились на наступний місяць? Ну, до цього працювали в рамках, у кожної аптеки в договорі була передбачена певна сума щомісячною розбивкою. Тобто фіксована сума, на яку можна На яку можна відпустити і отримати відшкодування. Тому і в деяких аптеках там через 3 дні закінчувалися кошти, в деяких там через неділю, у когось хватало на 2 неділі. Mm-hmm. На сьогодні договір з Національною службою здоров'я не передбачає суми. Тобто сума загальна на всю країну, хоча потрібно зазначити, що вона не відрізняється від суми минулого року взагалі в рамках України, в рамках держави. І відшкодування буде здійснюватися в межах асигнувань. Тобто, ну, фактично залишається оця місячна сума, тобто більше взятися цим коштам ніде, і в рамках цих сум буде погашатися заборгованість перед аптеками. А от скільки аптеки видадуть ліків протягом місяця, чи хватить в цим коштів? Ну, на сьогодні це поки що ми не знаємо, бо тільки розпочали працювати. Можливо, в якихось територіях залишалися кошти, в якихось областях, і вони могли би перекрити потребу таких регіонів, як наш, кому не вистачало, але поки що ми не знаємо цього, як це вистачить, не вистачить. Це буде видно вже, коли ми пропрацюємо місяць і побачимо, відшкодували нам кошти чи ні. Угу. Яким чином лікарі слідкують за нововведеннями? Чи вони приносять до відома пацієнтів те, що можна взяти ліки безкоштовно і так далі? Як це все система працює? Лікарі не просто слідкують за нововведеннями. Вони активно беруть участь у реформі, і це є їх функціональні обов'язки. Ну, лікар знає, що в аптеці вже немає безплатних ліків, наприклад. Що фінансування закінчилось, і людини туди не треба. Ну, якщо раніше, коли була фіксована сума на місяць, лікар приблизно знав, скільки рецептів, скільком пацієнтам він може виписати. Був зв'язок з аптеками. В минулому році, ще в першому кварталі цього року, був договір між медичним закладом і аптеками, які відшкодовують ліки. Реєстри отримувались 2 рази на місяць, і можна було слідкувати,
як медичному закладу, тобто лікарям, так і аптечному закладу, скільки вже виписано, щоб не перебрати в місяці виділеного фінансування. То на сьогодні за електронними рецептами це складніше. А не прив'язки можна... до аптеки немає? Так, немає прив'язки до аптеки, тому що пацієнт має право звернутися до будь-якої аптеки, яка має договір не з медичним закладом, а вже напряму з НСЗУ. Тобто медичний заклад не знає, які аптеки, ну теоретично не знає, які аптеки відшкодовують його пацієнтам. Пацієнт може свій рецепт піти в аптеку в іншому місті навіть. Електронний реєстр, він єдиний на всю країну. І стежити, щоб не перебрати в коштах, на сьогодні дуже важко. Я вважаю, що, може, з якимось досвідом певний механізм слідкування за цим він буде опрацьований, доведений. Але на сьогодні ми ще тільки вступили. То чіткого це розуміння, нове. Як це відбуватиметься, як це буде, немає. Будемо слідкувати. Отже, до аптеки з смс-кою. У Запоріжжі з квітня запрацював електронний рецепт. У такий спосіб відпускають препарати за програмою «Доступні ліки». Відтепер пацієнти можуть отримати медикаменти у будь-якій аптеці міста, які підписали договір з Національною службою здоров'я України без прив'язки до місцевості. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 кажуть, виписка рецепта потребує близько 2 хвилин часу. Вже встигли відпустити більше 1500 таких документів. Запоріжці з астмою, діабетом 2-го типу або серцево-судинними захворюваннями можуть отримувати препарати безкоштовно або за невелику доплату. По нашему центру зарегистрировано пациентов, которые участвуют в программе доступных ликов, 28 тысяч, которые получают препараты или бесплатно. Вообще бесплатно 64 наименования идет, а вообще по доступным ликам идет 258 препаратов. Вот пациент должен прийти к врачу, только к тому врачу, с которым заключил декларацию. Другой врач ему не выпишет этот препарат, потому что там наносится электронная подпись врача. Он приходит с декларацией, в которой указан телефон, который при заключении декларации. И на этот телефон ему приходит смс-ка с указанным кодом и номером рецепта. Вот с этим он идет в аптеку, и аптека отпускает. Мы для удобства наших пациентов делаем распечаточку, в которой указан код. Ну, потому что смс-ка может прийти даже на телефон. Ну, допустим, есть такое, что семья заключила на один номер. Но, тем не менее, он, допустим, мама старенькая дала телефон сына. Да? На телефон сына придет номер этот и код. Он может перезвонить. Мы это заносим на распечатанный Те, що гості акцентів сьогодні – Ірина Добренька, генеральна директорка обласного КП «Аптечне об'єднання фармація» та Вікторія Ушакова, директорка міського департаменту охорони здоров'я. Як завжди, маєте можливість ставити запитання гостям. Працює студійний телефон або ж пишіть на сторінці телеканалу «Z» у Фейсбуці. Отже, вже третій тиждень відпускають доступні ліки за електронними рецептами. Можливо, вже якісь результати, а можливо, якісь були проблеми з запровадження такої технології. Будь ласка, пані Ірино, до вас, мабуть, питання це. Ну, певною мірою більше до мене, тому що більше з проблемами стикалися аптечні заклади. Якщо ми от з вами почули, що у лікарів виписка рецепта займає близько 2 хвилин, то, на жаль, обслуговування такого пацієнта в аптеці займає близько 10-15 хвилин. Тому що кожен співробітник повинен зайти під своїм логіном та паролем до центральної бази даних Національної служби здоров'я. За номером рецепта, який пацієнт отримав на свій телефон, він 16-значний. В цих 16 знаків є і цифри, і є букви. Це все потрібно набрати, підтвердити, знайти цей рецепт в базі даних. Після того запропонувати пацієнту на вибір із того, що є в аптеці, і те, що, можливо, безкоштовний, або препарат з доплатою, імпортний якийсь. Після вибору пацієнтом конкретного препарату
і узгодження з ним відпуску конкретного торгівельного найменування. Пацієнт називає код підтвердження чотирьохзначний, який також вноситься в програму. Після цього підтвердження потрібно цей рецепт пробити у себе в програмі, тобто отримати чек. Після цього в програму вноситься ще й номер чека, що цей препарат дійсно був відпущений пацієнту. І тільки після цього накладається ще й електронна цифрова підпис співробітника юридичної особи, і тільки після цього рецепт погашається в самій програмі Нацслужби здоров'я. Тобто на сьогоднішній момент ми будемо мати скарги від пацієнтів на таке більш довге обслуговування, тому що до звичайної процедури відпуску бумажного рецепта додавалася ще оця така, такий ланцюжок довгенький. Ми повернемось обов'язково до цього. Зараз у нас є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Алло. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Моє запитання таке. Значить, рецепт по діабету виписують у ендокринолога чи у сімейного врача? Дякуємо за запитання. Mm-hmm. Як скористатися програмою, хто має давати ці рецепти? Якщо мова йде про програму «Доступні ліки» і це діабет другого типу, то ці рецепти електронні виписує сімейний лікар, з яким укладена декларація. Якщо ви жителька міста Запоріжжя, то пацієнти з цукровим діабетом другого типу можуть скористатися програмою міською, коли ендокринологи виписують рецепти, і йде відшкодування за рахунок коштів бюджету міста. Нагадаю, що доступні ліки – це державний бюджет. В міському бюджеті багато грошей виділено? Скільки вистачить? В міському бюджеті виділені гроші на забезпечення пацієнтів цукровим діабетом другого типу таблетованими цукрознижуючими препаратами. Їх виписують рецепти лікарі-ендокринологи за місцем проживання. Ну, я маю на увазі, у міському бюджеті все підраховано під потреби? Так. Тобто так. Всіх забезпечить? Так. Зрозуміло. Повертаючись до нашої теми про електронні рецепти, ви сказали про незручності для, власне, фармацевтів, для аптек, а з приводу самих споживачів і пацієнтів потенційних, адже потрібен мобільний телефон, як мінімум. Тобто у нас є люди похилого віку, які не зовсім можуть, вміють або навіть мають телефон. Як це вирішується, ця проблема? Не було ще скарг від пацієнтів з приводу отримання саме були на початку виписування були проблеми, коли не всі пацієнти отримували смс на телефон з номером тобто рецепту та кодом підтвердження. Так, в системі були збої, але на сьогодні лікарі мають змогу роздрукувати пам'ятку до рецепта, в якій буде зазначено саме номер рецепта та код підтвердження, або людина має змогу записати ці цифри, якщо їх немає можливості там отримати смс-кою на телефон. Але хочу зазначити, що декларації укладалися і вказувався номер телефону, тому смс буде приходити на той номер телефону, який вказаний при укладанні декларації. Можливо, для людей похилого віку ці номери давали родичі, там діти, внуки, можливо так. Угу. Ліки можна отримати в аптеці, на якій є спеціальна позначка «Доступні ліки». Так? Багато таких аптек у Запоріжжі і враховуючи нововведення, чи не стане їх менше? Ну, в Запоріжжі і у регіоні. На сьогоднішній момент кількість аптек, які приймали участь в Запорізькій області, вона трішки зменшилася порівняно з тим, з тою кількістю, яка була задіяна в минулому році. І це зв'язано тим, що деякі суб'єкти господарювання очікують, як це буде працювати, як будуть відшкодовуватися кошти. Також хочу зазначити про те, що не говориться на сьогодні, на жаль, те, що аптечний заклад повинен платити за участь у цій програмі. Так. За доступ до центральної бази даних, посереднику,
платиться мінімум 200 гривень за кожну аптеку, в якій буде здійснюватися обслуговування рецептів. В ці 200 гривень входить можливість відпустити лише 100 рецептів. Кожен рецепт наступний оплачується окремо із розрахунку 70 копійок. Тобто, ну, це за місяць набігає така значна сума. І тому, тобто не рентабельно їм брати. Не завжди це рентабельно. І це стосується препаратів, які низьковартісні, які більш там востребувані нашими там менш соціально забезпеченими категоріями населення, безкоштовними. Ну, на жаль, ну, такі є на сьогодні реалії наші, що це не зовсім аптекам вигідно дійсно. Якщо до цього участь була безкоштовна, то сьогодні ця участь, на жаль, платна. Є такі, що вже відмовились остаточно? Є такі, які відмовились остаточно. І є проблема. Про сільську місцевість, наскільки там складно? Це взагалі ситуація. Дуже складна ситуація. Наприклад, сьогодні у нас є Приазовський район, в якому на сьогодні укладено лише один договір, комунальне підприємство Приазовська районна аптека. Але аптека на сьогодні знаходиться в стадії ліквідації і обслуговувати ці рецепти нікому. В Новомиколаївському районі взагалі не укладено ні одного договору з жодним суб'єктом господарювання. І рецепти з Новомиколаївки обслуговуються в Вільнянському районі. Тобто пацієнти повинні їздити. Про сільську місцевість взагалі, ну, можна говорити довго, тому що багато аптек там оформлені на фізичних осіб-підприємців. І якщо в таких фізичних осіб-підприємців є наймані особи, то, на жаль, такі люди не зможуть обслуговувати електронні рецепти, тому що потрібно отримувати електронний цифровий підпис. А для фізичної особи він не підходить для роботи в цій програмі. Тобто або співробітник юридичної особи, або безпосередньо сама фізична особа-підприємець. Наймані особи не можуть працювати в цій програмі. Ну, от, на жаль, є такі проблеми. Значить, усучаснили, так? Мало бути все швидше і простіше, а на справі вийшло зовсім не так, як очікувалось. Ну, будемо чекати, як там далі буде. Отже, кожна десята упаковка ліків в країнах із середнім і низькими доходами є підробкою. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Найчастіше фальсифікують найбільш вживані та популярні лікарські засоби, тобто ті, на які є попит. У Держлікслужбі зазначають, останні 4,5 роки в Україні діяв мораторій на перевірки аптек, контроль відновили порівняно нещодавно. Споживачам радять брати чеки, тоді, додавши документ, що посвідчує особу, препарат за необхідності можна буде віддати на перевірку до Держлікслужби. Лікарственне средство можна приобретати тільки в аптеці, яка має ліцензію. Це прежде всего. При приобретении лекарственного средства желательно, если человек, скажем так, самостоятельно выбирает это лекарство, самостоятельно его себе назначает, нужно ознакомиться тут же с инструкцией по медицинскому применению, посмотреть детальнейшим образом, подходит ли ему это лекарство. И если лекарственное средство, которое человек принимал, уже не оказало нужного действия, то можно пойти, можно и нужно пойти к врачу, и для того, чтобы врач объяснил, что случилось, то есть это не подозрение на фальсификацию, возможно, диагноз неправильно поставлен был, вот. Потому что фальсифицированное лекарственное средство, которое, ну, в общем-то, Украина не является исключением из всего мира, и фальсификаты, в общем-то, тоже бывают, скажем так, на рынке, однако простому человеку их отличить практически невозможно. Фальсификация сейчас и технические средства достигли очень высокого мастерства. Вот. И если они уже встречаются, то просто потребитель, скажем так, их не сможет определить. Но хотя бы вот то, что я сказал, вот, смотреть на упаковку лекарственного средства, и человек более-менее грамотный должен различать, что он покупает лекарственное средство или он покупает, скажем так, пищевую добавку. Для этого на упаковке лекарственного средства есть маркировка UA, это две латинские буквы, дальше дробь и другая, и идет уже цифровая маркировка. Это значит, что перед вами лекарство. Если другая какая-либо маркировка, вот, то это не лекарственное средство. Естественно, никаких лекарственных лечебных воздействий от этого вещества ждать, собственно говоря, не приходится. Легче всего, конечно, продать людям
лекарство, фальсифицированное лекарство какое-то сомнительного качества через интернет. Человек купил, обратной связи нет, куда его девать, неизвестно. Поэтому я призываю всех, скажем так, через интернет все-таки лекарства стараться не покупать, потому что вот именно статистика цивилизованного мира говорит о том, что фальсифицированные средства, лекарственные средства распространяются именно через интернет. Ми повертаємось до студії акцентів. Нагадую, що сьогодні спілкуємось з Іриною Добренькою, генеральною директоркою обласного КП «Аптечне об'єднання фармація» та Вікторією Ушаковою, директоркою міського департаменту охорони здоров'я. І у нас є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Скажіть, скажите, пожалуйста, как обеспечиваются онкобольные медикаментами, которые стоят на учете в онкодиспансере? Дякую за запитання. Ну, это обласне. Отже, с онкозахворювання, лікування таких захворювань, як у нас фінансується чи не дуже? Ну, фінансується, і дійсно, ну, не зовсім наш профіль, скажімо так, але як будь-який лікувальний заклад, онкодиспансер здійснює закупівлі препаратів, які необхідні їм для здійснення лікувального, забезпечення лікувального процесу. Наскільки кількість закуплених ліків відповідає потребам, ну, на жаль, я не можу відповісти, можу тільки, ну, так, переадресувати. Так, переадресувати це питання, ну, лікарю головному. Ну, я думаю, що коштів, ну, напевно, що не вистачає. Швидше за все, на повністю покриття забезпечення. Я знаю, що є у нас програма... До програми «Доступні ліки» До програми «Доступні ліки» це відношення немає, але так, як у нас коштів на медицину завжди не хватало і на закупівлю на різних рівнях, і на міському, і на обласному, то я можу тільки предположить, да, що їх просто не вистачає на достатньому рівні. Те, що кошти виділяються, закуповуються, це ми бачимо по тим тендерам, які проводяться в системі ProZorro. Ну, в місцевому бюджеті також не передбачені? Ні. Онкохворі, які є на диспансерному обліку в обласному онкологічному диспансері, якщо вони спостерігаються в місті, в центрах первинної медико-санітарної допомоги, то вони безкоштовно отримають симптоматичне лікування. І це, як правило, вже, на жаль, призначення знеболювальних препаратів, які призначає онколог разом з сімейним лікарем, і це за кошти бюджету. А спеціалізоване лікування на базі онкодиспансеру, воно фінансується частково. І це є обласний бюджет, не знаю точно, з державного бюджету. Зараз є фінансування за програмами чи ні? Ми з вами переглянули матеріал про можливі фальсифікації, про контроль за якістю ліків. Отже, як у Запорізькій області, зокрема у Запоріжжі, як контролюється якість ліків і що показують перевірки, які були дозволені 4,5 роки тому? Наскільки якісні у нас ліки і сумлінні постачальники? Ну, можу сказати, нашої сторони можу сказати, що дійсно перевірки досить тривалий час не здійснювалися, був мораторій. З цього року перевірки відновлено. Про статистику це Державна служба України з лікарських засобів скаже. Але як споживачі і суб'єкти господарювання, можу сказати, що приписів від Державної служби України з лікарських засобів порівняно з минулим роком стало більше. Приписи – це документи, які видаються на підставі перевірок. Тобто під час перевірки інспектори державної служби в аптеках мають право вилучати препарати, які у них викликають якийсь сумнів щодо їх якості. І такі препарати вилучені під час перевірки, проходять аналіз в лабораторний, і на підставі цих перевірок видається відповідний припис. Або лікарський засіб відповідає –
вимогам і якісний, або якісь, або не відповідає і немає. Ну, по статистиці це до Державної служби України з лікарських засобів, але можу сказати, що цих приписів порівняно з минулим роком стало трішки більше, так як відновилися перевірки, але це не такий прямо вал, як був, скажімо, там в 13-му році, там, ну, приписів було на порядок більше. Стосувалось більше, ну, результати, якщо брати цих перевірок, про якість, фальсифікатів на багато? Фальсифікатів на сьогоднішній момент, ви знаєте, ну, менше у нас гучних справ щодо виявлення складів, як у нас було там в 13-му році. Під Києвом виявили склад фальсифікованих лікарських засобів, в Одесі виявили склад фальсифікованих лікарських засобів. Ну, зараз не було таких гучних справ. Пані, тому я, процент, мабуть, на жаль, менше. Мусимо прощатися, наш ефірний час вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Ірина Добренька, генеральна директорка обласного КП «Аптечне об'єднання «Фармація» та Вікторія Ушакова, директорка міського департаменту охорони здоров'я, були гостями «Акцентів» сьогодні. На цьому все. Хай здоров'я для вас буде завжди доступним. Щастя вам. До зустрічі.